Нещодавно японські сили самооборони стали першими експортними клієнтами Bell-22 Aspre з похилим гвинтом. У зв'язку зі зростанням напруженості в Південно-Китайському морі, армія Японії обрали Bell-412 як новий загальний транспортний вертоліт. Рішення вибору моделі 412 є обґрунтованим недорогою вартістю закупівлі та своєчасної доставки. Вертоліт Bell буде виготовлятися на місцевому підприємстві в компанії Fuji Heavy Industries, випереджаючи конкурентів від Kawasaki Heavy Industries та Airbus. Це рішення забезпечить Fuji майбутнє на японському ринку гвинтокрилих апаратів. Компанія Fuji Heavy має перевагу, оскільки об'єднався з Bell для виробництва попередніх марок відомих Ю-1 Huey транспортного гелікоптера, відомого з часів В'єтнамської війни. Bell 412 став частиною конкурсу JSDF UX після того, як Kawasaki втратила свою позицію через звинувачення у махінаціях. Fuji виготовляє Bell 412 з 2009 року, враховуючи його послужний список та досвід з продукцією Bell. Bell 412 є основою серії CH-146 Griffin канадської армії. Побудовано понад 870 одиниць Bell 412 з моменту його випуску у 1981 році. Ця модель є покращенням Bell 212 та є популярною серед армій різних країн. Subaru також розробила новий універсальний гелікоптер U-2, використовуючи платформу Subaru Bell 412 EPX, який отримав схвалення Міністерства оборони Японії на поставку. Subaru планує просувати виробництво та продаж гелікоптерів Subaru Bell 412 EPX разом з японськими гелікоптерами U-2. Ставте лайк, коментар, підтримайте канал гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!